новини на ТВ. В цій студії для вас працюватиму я, Наталка Літуринська, і команда журналістів нашого телеканалу. Добрий вечір. Один чоловік загинув, 9 поранені. Такі наслідки бою під селищем Карлівка, що на Донеччині. Там батальйон «Донбас» потрапив до засідки терористів. Добровольці щодуху намагались дати відсіч бойовикам. У ході бою більшість донбасівців зуміли вирватися з оточення. Однак, за словами командира батальйону Семена Семенченка, є багато поранених. Деякі потрапили в полон. Деталі розкаже мій колега Артем Глєбов. Артеме, вітаю. Яка ситуація зараз із полоненими? Вечір добрий, Наталко. Щодо полонених, то командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко пропонує провести обмін. Як він написав на своїй сторінці у Фейсбук, потрібен парламентер від батальйону сепаратистів «Восток». І вказав номер мобільного телефону для зв'язку. Раніше керівник інформаційного спротиву Дмитро Тимчук повідомляв, що поранені бійці батальйону «Донбас» евакуйовані і вживаються заходи щодо виведення з оточення інших українських захисників. Нагадаю, вранці добровольчий батальйон потрапив у засідку терористів поблизу села Карлівка, що на Донеччині. Більшості бойовиків вдалося прорватися крізь оточення, але близько половини складу отримали поранення. Напали на них бойовики з батальйону «Восток». Серед них є і вишколені чеченські загони, повідомив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Добровольці, які прорвалися, розмістилися біля блокпоста Збройних сил. Частина солдатів могла потрапити в полон до терористів, тому Семенченко вимагає парламентаря для переговорів щодо обміну полоненими. Коло радам, які читають мій Фейсбук. Передайте своїм. Якщо щось станеться із нашими людьми, буде терор у самому місті. З повідомлень командира батальйону Семена Семенченка випливає, що бійці просили підмогу у командування антитерористичної операції, але прориватися з оточення під вогнем снайперів їм вдалося самотужки. Командир добровольців упевнений, маршрут їхнього пересування був заздалегідь відомий терористам. Оскільки такої концентрації бойовиків на блокпостах сепаратистів зазвичай не спостерігається. На цей момент на допомогу бійцям Донбасу прибули добровольці з правого сектора. Про це повідомив лідер організації Дмитро Ярош. Трьох людей вбили під Донецьком чеченські бойовики. Це підтверджує відео, що з'явилося в інтернеті. За словами терористів, вбитий чоловік – член правого сектора. На його тілі велика різана рана в районі серця. На відео добре видно, що бойовики кавказької зовнішності. Раніше неодноразово повідомлялося, що на боці так званих мирних людей в Донецькій Народній Республіці воюють люди слов'янської зовнішності. Але, як бачимо, відео підтверджує протилежне. Ще двоє українських військових загинули у боях поблизу Рубіжного. Про це повідомив речник антитерористичної операції Владислав Селезньов. Наші війська не допустили спроби прориву кільця оточення АТО на півночі та ліквідували загін озброєних сепаратистів. Це була банда бойовиків з Луганська, російські найманці, які останнім часом дислокуються в місті Антрацит, розповів Селезньов. Втрати бойовиків під час бою – до 20 вбитих та близько 30 поранених. Речник АТО також розповів з посиланням на власні джерела, що морги Лисичанська і Северодонецька забиті трупами бандитів. К сожалению, украинская армия также понесла потери. В ходе силового противостояния погибло 2 и было ранено 7 украинских военнослужащих. Также этой ночью террористы пытались прорваться из кольца окружения. В ответ украинские силовики применили оружие на поражение, что заставило нападавших отступить и понести потери. Потерь среди украинских военнослужащих нет. Активизация силовых действий террористов в регионе имеет целью резкое обострение ситуации в регионе с целью срыва президентской избирательной кампании. Подразделения, которые задействованы в АТО, продолжают выполнять задачи по локализации бандформирований в регионе. Напередодні ввечері в Рубіжному екстремісти обстріляли і залізничний вокзал та підпалили колії на ділянці Штерівка-Щотове. Про це повідомляє Донецька залізниця. Через пошкодження шляхів змінено маршрути руху кількох потягів. Будівля вокзалу зазнала значних пошкоджень. Збитки підраховуються, йдеться у повідомленні. Самі залізничники не постраждали. І обміняти затриманих журналістів російського каналу Life News на полонених українських військових пропонує лідер терористів у Слов'янську В'ячеслав Пономарьов. Про це він заявив російському агентству РІА Новості. Далі цитата. «У нас є полонені бійці Нацгвардії, солдати і офіцери армії, прихильники правого сектора. Нам є, що запропонувати для обміну». Кінець цитати. Точне число полонених, які захоплені ополченцями Слов'янська, Пономарьов назвати відмовився. Нагадаю, раніше екстремісти обміняли
прийняли так званого народного губернатора Донбасу Павла Губарєва на затриманих офіцерів Альфи. Журналістів каналу Life News Служба безпеки України звинувачує у співпраці з терористами. І на Луганщині бойовики викрили голову місцевого виборчого штабу «Батьківщини» депутата міської ради Сергія Самарського. Про це повідомляє прес-служба партії з посиланням на родичів викраденого. За їхньою інформацією, злочинці чекали на політика біля будівлі штабу. Схопили його всередині приміщення, потім посадили до Чорної Волги і відвезли в невідомому напрямку. Терористи також забрали із собою виборчу документацію. Свідками викрадення стали син і мати Самарського, які чекали його на вулиці. Місце перебування депутата й досі невідомо. Виконувачу обов'язків губернатора Луганщини Ірини Вергіній висловили недовіру. Рішення ухвалили під час чергової сесії депутати облради. Вони також звернулися до керівництва місцевих підприємств із пропозицією створювати на території області народні дружини для безпеки на вулицях. Нагадаю, Ірина Вергіна керує Луганщиною близько 2 тижнів. З моменту, коли 10 травня наказом Олександра Турчинова звільнили з посади голову облдержадміністрації Михайла Болоцьких. Вергіна працювала у нього заступником. У Волинській та Рівненських областях сьогодні і завтра оголошено днями жалоби за військовослужбовцями, які напередодні загинули на сході України. 22 травня терористи підступно розстріляли один з блокпостів Збройних сил. Загинули службовці військових частин оперативного командування «Північ». Більшість із них – мешканці Волині. На будинках і спорудах по всій території області приспущено державні прапори. У районних містах і селах скасовано всі заплановані культурно-масові заходи – спортивні змагання, розважальні програми на телебаченні і радіо. Ну і наостанок, в антрациті терористи вбили чоловіка. Той вимагав від сепаратистів забиратися з міста. Про це повідомляє блогер з Луганська Сергій Іванов. За його словами, антрацит – одне з найбільш мілітаризованих міст в Луганській області. Далі цитата. У місті люди бояться виходити на вулиці, місто забито чеченами, терськими козаками зі зброєю, додав блогер. На сьогодні у мене всі повідомлення. Наталю, тобі слово. Дякую тобі, Артеме. Це був Артем Глєбов. Силові відомства і кілька судів отримали попередження про замінування. Це були Верховний суд, Міністерство юстиції, Генеральна прокуратура і Окружний адмінсуд столиці. МВС перевірило перші 3 установи, проте вибухівку так і не знайшли. Експерти вибухотехніки перевіряли як самі будівлі, так і прилеглі до них території. А от в Окружному адміністративному суді спеціалісти працюють ще й досі. На цей час громадян з будівлі евакуйовано. Нагадаю, зранку інформація про замінування анонімно потрапила до Верховного суду, Мін'юсту і Генпрокуратури, а згодом і до Окружного адмінсуду через мережу інтернет. Наразі ж міліція розпочала пошук особи, яка відправила неправдиві повідомлення. Для України і Європи 25 травня – поле битви, заявив віцеголова Сейму Литви Петрас Ауштрявичус. І якщо вибори в Європарламент проходять мирно, то в Україні загрожують перетворитися у справжні військові баталії. Тому Євросоюз і, зокрема, Литва мають зробити все для захисту права українців самостійно вирішувати свою долю. Віцеспікер Сейму запропонував урядам європейських країн надати негайну допомогу Києву і разом забезпечити захист дільниць і виборців по всій країні. Про ініціативу Литовського Сейму знає кореспондент ТВАЙ у Вільнюсі Віктор Чернишук. Вікторе, вітаю. Про яку саме допомогу йдеться? Вітаю, Наталія. Віцеспікер Сейму Петрас Ауштрявичус звернувся до урядів з ініціативою негайно забезпечити Україну всім необхідним для відбиття можливих атак терористів на громадян і дільниці під час виборів. Йдеться, в першу чергу, про повне забезпечення військових, гвардійців, волонтерів нелетальними засобами, тобто касками, бронежилетами, різноманітними сучасними пристроями, а також надати консультації. Він підкреслив, що за прогнозами військових експертів готуються нові атаки і провокації. Метою путінського режиму є нав'язати громадянам України нову модель керованої демократії, але вже не через пропаганду, а шляхом зброї. В Литві не виключають, що проти виборців проросійські сили зможуть використати зброю, погрози і залякування.
Є дані про підготовку масових провокацій, особливо на сході країни. Ми маємо розцінювати російське втручання в українське життя як втручання в справи Європи загалом, сказав політик. Тому Український фронт має стати єдиною європейською барикадою проти кремлівського агресора. Допомога українцям – це наш спільний обов'язок, сказав Штрявичус. Кампанія, на його думку, має бути реалізована швидко, вчасно і консолідовано. І, безумовно, ще до початку самих виборів. Наталія. Дякую, Вікторе. Це був Віктор Чернишук, спеціальний кореспондент ІВАІ у Вільнюсі. Генсек ООН пан Гі Мун стурбований нападами на блокпости українських солдатів на сході країни. Про це йдеться в оприлюдненій від його імені заяві. Напередодні президентських виборів пан Гі Мун закликав усі сторони подвоїти свої зусилля, аби забезпечити відкрите волевиявлення громадян. Обрання нового президента Генсек ООН вважає вкрай важливим кроком до стабілізації країни у цей поворотний момент історії. Інвестуй в армію, отримай дохід. Військові облігації, випущені для підтримки української армії, вже у продажі. Казначейськими зобов'язаннями торгує Державний Ощадбанк. Вартість цінного паперу – 1000 гривень, дохідність – 7% річних. Сплачувати купони будуть кожні півроку по 35 гривень. Термін обігу облігацій – 2 роки. Загалом цінних паперів планують продати на 100 мільйонів гривень. За отримані гроші уряд планує придбати для армії, зокрема, 5 бронетранспортерів і бронежилети. Обіцяють, за кожну витрачену копійку відзвітують на сайтах силових структур. Першими інвестували у цілісність держави самі ж чиновники. На 100 тисяч гривень накупив цінних паперів міністр юстиції Павло Петренко. 10 тисяч інвестував міністр фінансів Олександр Шлапак. Ще 40 – глава НБУ Степан Кубів. Це громадянська позиція і відповідальність кожного громадянина саме на те, щоб наші діти в майбутньому мали краще життя. Інвестувати у військові облігації надійно, кажуть експерти, адже їх гарантує держава. Переконані, попит на цінні папери буде великим, попри те, що дохідність незначна. Люди купуватимуть їх навіть як сувеніри, оскільки таке придбання – вияв патріотизму і реальна можливість допомогти Збройним силам України. Росія поважатиме результати президентських виборів в Україні, пообіцяв Володимир Путін. Москва готова співпрацювати з новообраною владою, запевнив російський президент. На міжнародному економічному форумі у Санкт-Петербурзі він сказав, у Києві, він про це і сказав, у Києві такі заяви вже привітали і висловили сподівання, що Росія не чинитиме спроб зірвати голосування. Путін висловив переконання, що відносини між Києвом і Москвою вдасться відновити. І наголосив, що нинішні українські події вкрай важливі для Росії. Водночас російський президент впевнений, що в Україні нині триває громадянська війна, спричинена, як упевнений Путін, державним переворотом за підтримки ЄС та США. Я хочу подчеркнути, ми теж хочемо, щоб в кінці кінців наступило хоч якесь успокоєння. І ми з уваженням віднесемося до вибору українського народу. Але я оптиміст, я не теряю, в общем, уверенності в тому, що зараз вот ситуація там в Україні так или иначе когда-то успокоїться, і ми знайдемо в себе сили для того, щоб нормалізувати отношення. Росія продовжує переконувати, що в Україні воюють американські найманці. В участі приватних військових компаній у подіях на українському сході впевнений голова Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Про це він розповів на конференції з безпеки у Москві. Крім того, Кремль непокоїть війська НАТО у Прибалтиці, де Альянс нині проводить навчання. Відтак, Росія вживатиме відповідних військових заходів, заявив Герасимов. Утім, не уточнив, яких саме.
Служба безпеки України виявила і ліквідувала вірус на сервері ЦВК, який 25 травня мав знищити результати голосування. Як повідомляє голова ЦВК Михайло Охендовський, вчора у роботі інформаційно-аналітичної системи «Вибори» виявили технічні збої. Сьогодні хакери, які назвали себе «Кібер-Беркут», заявили про знищення системи і мережевих комунікацій ЦВК. Наразі шкідливе програмне забезпечення виявлено, усі наслідки ліквідовані. Система «Вибори» працює у штатному режимі. При цьому голова ЦВК додає, що офіційні результати виборів встановлюють за оригінальними протоколами окружкомів. Тож, жодні хакерські напади перешкодити виборам не можуть. Голосування у половині округів Донецької і Луганської області може бути зірване. Про це попереджають експерти громадянської мережі «Опора» і Комітету виборців України. Бойовики самопроголошеної Донецької республіки здійснюють постійні напади на виборчі комісії. І це, незважаючи на заходи посиленої безпеки, передбачені оновленим законом про вибори. Далі про це розкаже моя колега Марія Черняхівська. Марія, вітаю. Як вплине така ситуація на легітимність президентських виборів і які вже порушення зафіксували спостерігачі? Вітаю, Наталко. Почну з того, що ймовірність голосування на Донеччині та Луганщині щодня зменшується. За прогнозами Комітету виборців України, проголосують лише на третині дільниць, і ця ситуація може погіршитись. За оцінками спостерігачів, у 14 з 22 округів Донецької області висока ймовірність зриву голосування. Номери дільниць з критичною ситуацією ви зараз бачите на екрані. Там спостерігається грубе втручання сепаратистів у роботу виборчих комісій. Така сама ситуація і на Луганщині. Ситуація змінюється щогодинно. Станом на вчора на вечір одні комісії працювали, станом на сьогодні вони вже захоплені, але звільнені попередні. Тому до якого результату ми дійдемо день виборів, ми, на жаль, не знаємо. Буквально вчора, коли загинуло багато наших військових, одразу пожвавлюються терористичні групи в різних районах для тиску на членів виборчих комісій і зриву виборчого процесу. Тому антитерористична операція в даному випадку не заважає виборам, але її успішність прямо впливає на роботу комісії і на виборчий процес в цілому. Зараз у проблемних областях відбуваються напади на виборчі дільниці, залякування виборців та членів комісій. Також фахівці очікують найбільшої хвилі активності терористів у день голосування. А саме спроб знищення виборчої документації, нападів на транспортні засоби з бюлетенями та списками виборців. За оцінками Комітету виборців України, на Донбасі проживає близько 14% виборців країни. Близько 5% ймовірно не проголосують. Однак навіть якщо голосування у двох буремних областях не відбудуться, вибори вважатимуться легітимними. Про це свідчить положення законодавства. Закон сьогодні не просто дозволяє, закон сьогодні зобов'язує Центральну виборчу комісію підвести результати виборів незалежно від кількості дільниць, на яких ці вибори відбулися або ні. Тому щодо правової легітимності виборів особливих питань немає. Виникають питання щодо політичної легітимності. Але теж, я думаю, вони будуть зняті, тому що 5% – це не 95%. Уже зафіксовано і низку порушень у веденні агітації. Найпоширеніші – це чорний піар та замовні матеріали у ЗМІ. Причому найбільше поливають брудом Петра Порошенка, на другому місці – Юлія Тимошенко. За спостереженнями експертів громадянської мережі «Опора», брудні матеріали розповсюджують штаби конкурентів. Ще більше порушень на виборах до Київради, кажуть фахівці. Чи проблеми сьогодні в Києві – це прямий і непрямий підкуп виборців, починаючи від вже звичних продуктових пайків, закінчуючи купюрами в 200 гривень. І половина виборчих округів міста Києва, так чи інакше, окремі кандидати займаються таким підкупом. Щодо агітаційної активності кандидатів у президенти, найбільше медійною рекламою користується Юлія Тимошенко. А от вулична агітація переважає у штабі Петра Порошенка. Також він найбільш активний у прямій роботі з виборцями. І рейтинг активності кандидатів ви можете побачити на екрані. Тут громадський рух «Опора» виділив найбільш рекламуючих себе кандидатів на пост глави держави. У цілому цьогорічна передвиборча кампанія в декілька разів дешевша, ніж попередня, зазначають експерти. Активні і виборці.
виборці. За даними соціологів, явка очікується до 70%, це не враховуючи Крим. До речі, близько 7 тисяч кримчан таки будуть голосувати на материковій Україні. Майже 2 тисячі осіб це зроблять у столиці. І ще одна вагома цифра. Задля власного волевиявлення 170 тисяч виборців змінили місце голосування. Особисто я переконалася, що українці прекрасно розуміють важливість виборів, які відбудуться у неділю. Потрібні ці вибори, щоб війни не було. Тому що якщо ці вибори не пройдуть, тоді я думаю, що не буде такої держави, як Україна. Люди, які стояли на Майдані, то було не даремно. Тому треба змінювати владу і змінювати країну. Тому я вважаю, що на цих виборах буде найбільша явка. І я особисто теж піду. Я зараз активно читаю усі передвиборчі кампанії усіх кандидатів, тому що вирішив для себе, що це будуть найважливіші, мабуть, вибори для України. Оскільки явка дійсно очікується висока, експерти радять йти голосувати на дільниці з 1 до 17 години, щоб уникнути черг і витратити менше часу. На цьому у мене все. Наталко, тобі слово. Дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська. Шини, кийки і сльозогінний газ прямо в залі суду. У Києві сьогодні зірвали судове засідання, де могли позбавити повноважень нових членів Вищої ради юстиції. Їм закидають незаконне призначення на посади. Закінчилося все масштабними сутичками з міліцією. Бачив гаряче засідання Андрій Засаднюк. Андрію, вітаю. Розкажи, у чому звинуватили членів Вищої ради юстиції і хто сьогодні зірвав суд? Дякую, колего. Напередодні Всеукраїнський з'їзд адвокатів призначив своїх представників у Вищій раді юстиції. Ними стали Олексій Резніков, Павло Гречковський та Сергій Балац. Новообрані чиновники уже встигли прийняти присягу у Верховній Раді. Але депутат Інна Богословська заявила, з'їзд провели незаконно. За її словами, адвокатів вчасно не попередили про вибори і всі охочі не змогли подати свої кандидатури. Обрані чиновники, мовляв, не набрали необхідних голосів, а присягу у Верховній Раді теж прийняли із порушенням процедури. І відтак депутат подала на нових членів Вищої ради юстиції до суду, аби позбавити їх повноважень. Більше того, Інна Богословська назвала їхнє призначення спробою захопити контроль над усією судовою владою в Україні та зірвати люстрацію. А ще підконтрольні суди можуть оскаржити результати виборів, припускає позивачка. Натомість нові члени Вищої ради юстиції всі звинувачення відкидають і кажуть, їх призначили законно. Питання до порядку денного позачергового з'їзду адвокатів про те, що на ньому будуть обиратися члени Вищої ради юстиції, було включено за буквально один день до самого з'їзду. Ані адвокати, ані судді просто не могли знайомитися. Делегати не обрані серед адвокатів, а призначені серед керівництва, серед своїх. Позов надуманий, це буде доведено, якщо суд захоче слухати в нормальному режимі. Бо мене трошки дивує упередження суду, бо справа була призначена 27 травня, раптом вона позавчора з якихось невідомих нам причин невмотивовано призначається на вчора. У цей час під стінами суду гучний протест. Молодики характерної зовнішності гудуть сиреною, кричать і б'ють у щити. Обвинувачують суддю в упередженості. Протестувальники кажуть, що із самооборони Майдану, утім, яку сотню представляють або що ж, власне, сьогодні розглядають у суді, сказати не можуть. Тим часом у залі суду ніяк не можуть перейти до розгляду суті справи. Звинувачені чиновники Вищої ради юстиції постійно подають клопотання про зупинку розгляду, зміну відповідача або і взагалі відвід судді. Переконують, суд до них упереджений і порушує правила розгляду позову. Але суддя відхиляє усі клопотання відповідачів. Суддя Аблов Євген Валерійович, далі суддя, не може брати участь у розгляді справи номер 826/620
6278/14 і підлягає відводу, адже дії судді викликають сумніви у його неупередженості та суперечить положенням Кодексу адміністративного судочинства України. Раптом протестувальники прориваються через кордон міліції і забігають у саму залу суду. Вони кидають на суддівський стіл шини, галасують і навіть палять документи справи. Засідання, по суті, зірвано, тож суд переносять у іншу кімнату. Коли після перерви суддя намагається винести рішення щодо чергового клопотання, протестувальники йдуть в атаку. Близько десятка міліціонерів намагаються їх стримати. Дісталося і судді. Нападники застосовують сльозоточивий газ, починають ламати меблі та барикадувати приміщення. Міліції все ж вдається їх відтіснити. У відповідь протестувальники ламають двері, закидають вхід до суду шинами і погрожують їх підпалити. На підмогу десятку міліціонерів ніхто не приходить. У цей час позивач Інна Богословська пише відкритого листа міністрові внутрішніх справ Арсену Авакову і закидає йому співпрацю із провокаторами, аби зірвати суд. Тож розглянути справу по суті сьогодні так і не змогли. Наразі засідання відклали на невизначений термін. До вироку суду новообрані члени Вищої ради юстиції залишаються на своїх посадах. Дякую, колего. На цьому у мене все. Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк. «Газпром» успішно зриває єдину енергетичну політику ЄС, тоді як Єврокомісія закликає створити Європейський енергетичний союз, аби разом відстоювати газові інтереси, зокрема у переговорах з Росією. Докладніше про газові незгоди в Європі розповість оглядач Deutsche Welle Дмитро Каневський. Ще у квітні польський прем'єр Дональд Туск запропонував створити енергетичний союз всередині ЄС, аби виступити спільним фронтом на майбутніх переговорах з Москвою. Утім, шанси на єдину енергетичну політику Євросоюзу наразі вельми примарні. Схоже, що Кремль вже зараз на ранній стадії вживає контрзаходи щодо чергової інтеграційної ідеї європейців. Яскравим свідченням цього є успішне просування газогону «Південний потік», яким російський газ має постачатись до країн Євросоюзу в обхід України. І поки поляки намагаються позбутися залежності від Росії, інші українські сусіди, угорці, рухаються у цілком протилежному напрямку. Так, днями прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан домовився з «Газпромом» прискорити будівництво угорської ділянки «Південного потоку». Однак оглядачі заявляють про сумнівність цього проєкту для Будапешта. Джесіка Джувел з Віденського інституту прикладного системного аналізу пояснила Deutsche Welle, що «Південний потік» потрібен не Угорщині, а конкретно людям і компаніям, чиї інтереси стоять за цим проєктом. Адже «Газпром» створює своїм партнерам по «Південному потоку» максимально вигідні умови. Він фінансує половину витрат на будівництво, а на іншу половину, яку має сплатити, приміром, Угорщина, надає дуже доступний кредит. Для урядів країн-партнерів це зручно. На період будівництва газогону створюються робочі місця, а потім уряди наповнюють бюджет платою за транзит. За тою схемою, до речі, свої інтереси «Газпром» успішно просуває в Туреччині та Австрії. Тобто стратегія Москви, кажуть експерти, цілком очевидна – працювати з окремими країнами, роздаючи їм так звані економічні пряники і сіючи розбрат всередині Євросоюзу. Однак аналітики вважають, що у Єврокомісії все ж таки є шанс проявити дієвість, зокрема закріпити в будь-яких майбутніх угодах з «Газпромом» положенням про те, що всі газотранспортні потужності на території ЄС мають бути відкритими для використання всіма учасниками ринку. Лише так Москву можна позбавити ексклюзивної і потенційно небезпечної монополії у цьому і без того суперечливому проєкті. Росія і Китай домовилися про 25 мільярдів доларів передоплати за газ. Про це повідомив один із виконавчих директорів «Газпрому» Олександр Медведєв. Про це він розповів під час Міжнародного економічного форуму у Санкт-Петербурзі. За словами Медведєва, виплата авансу вже схвалена сторонами. Узгоджуються лише деталі. Нагадаю, раніше цього тижня «Газпром» підписав 30-річний контракт із китайськими газовиками про експорт 38 мільйонів кубометрів блакитного палива щороку. Термінове укладення газової угоди з Китаєм пов'язують із санкціями з боку Європи. Контракт оцінюють у 400 мільярдів доларів.
Британія відмовилася коментувати заяви принца Чарльза. Британське МЗС не даватиме будь-які пояснення його порівнянню нинішнього російського президента Володимира Путіна із Адольфом Гітлером. Напередодні посол Росії у Лондоні затребував від британських дипломатів вибачень, на що йому відповіли, що не коментують слів, сказаних у приватній розмові. Нагадаю, під час візиту до Канади принц Чарльз у ході відвідин тамтешнього музею імміграції зауважив, що у ситуації з Україною, цитую, «Путін діє як Гітлер». Другий день виборів до Європарламенту. Сьогодні обирають своїх представників Ірландія і Чехія. Напередодні вибори розпочалися у Великій Британії і Нідерландах. Попередні результати голосування не тішать євроскептиків, яким у цих двох країнах передрікали перші позиції. За даними екзитполів, у Голландії антиєвропейська партія «Свободи» терпить поразку перед центристами і демократами. Її лідер Герт Вілдерс, за оцінками, здобуває трохи більше 12%. Голосів. У Британії ж оприлюднення даних екзитполів заборонене. Остаточні результати виборів до Європарламенту будуть відомі у неділю, коли проголосують усі країни Євросоюзу. Далі європейську тематику продовжить моя колега Юлія Куценко із рубрикою «Наш вибір Європа». Юлія, добрий вечір, передаю тобі слово. Вітаю, колего. Ну, в нас дві доби лишилося до виборів президента України, і рівень напруги зростає прямо пропорційно. Міжнародна спільнота надіслала вже безпрецедентну кількість міжнародних спостерігачів за цими виборами, і навіть президент Росії Володимир Путін після кількох тижнів сурових нагадувань з боку Євросоюзу заявив, що він поважатиме вибір українців. Що вже казати про наших країн-союзниць? І з однієї такої країни, з Польщі, ми маємо сьогодні гостя, тож я вам представляю Олену Бабакову, політичного глядача Польського радіо, спеціально з Варшави. Доброго вечора. Дуже дякую, що ви до нас прийшли. Отже, Володимир Путін вас не здивував? Як ви ставитесь до його слів? Варто довіряти? Щиро кажучи, не здивував. Подобається це нам чи не подобається, навіть після всіх тих драматичних моментів, які були і продовжуються у російсько-українських відносинах, керівництво України та Росії колись буде змушене зустрітися або в Києві, або в Москві, або на терені іншої країни. І я, щиро кажучи, погано уявляю собі якусь парадну кремльовську залу, в які заходить Володимир Путін і там оголошують президент Російської Федерації Володимир Путін, а після нього заходить новообраний президент України, після цього оголошують людина, яка наче вважається президентом України за результатом виборів, які ми не визнали. Тому я думаю, що росіяни повелися цілком логічно. Ситуація на сході України не виправдала очікувань російського президента. Вона не розвивалася так легко, як ситуація в Криму. Набагато більше суперечності, набагато більше спорних моментів. Тому Росія шукає якихось точок, якихось сценаріїв, як все ж таки можна дещо налагодити діалог і зі своїми європейськими партнерами, і з Україною, врешті-решт. Бо досі нас зобов'язує великий договір про дружбу та співробітництво з 97-го року між Києвом та Москвою, який досі ніхто не денонсував. Тому треба було зустрітися хоча б один раз, денонсувати його. Можливо, так. Напередодні посол Польщі в Києві Генрік Літвін заявив, що Україна ніколи не мала такої великої кількості союзників, підтримки і друзів, як нині, після нинішнього Майдану. А на вашу думку, як новому президенту України найкраще цією підтримкою скористатися? От щоб наповну використати все, поки ще не настало, ну, якесь, мабуть, очікуване або розчарування, або заспокоєння після, можливо, року подальших подій. Що робити найперше? Я думаю, тут треба діяти одразу в двох напрямках. Один напрямок, скажімо так, реальний, другий напрямок – це символічний. Реальний напрямок – це реформи. Ніщо не завоює Україні ще більшу підтримку в Європі та Сполучених Штатах, ніж ефективне використання тих грошей, які Європа та Сполучені Штати зараз або виділили, або ладні виділити протягом найближчих півроку. Я нагадаю, що минулого тижня до України вже прийшов перший транш європейського кредиту. Тобто це реформи. Ті реформи, які Україна обіцяла, нарешті порядно їх провести. Так маю на увазі бюджетну реформу і реформу місцевого самоврядування, і решту, які зрештою закладені в програмах більшості кандидатів на посаду голови української держави. Але також дуже важлива була б активність у символічній площині. Давайте змиримося з наступним. Тематика України не існує в Сполучених Штатах, якщо про це не було статті в The New York Times. Тематика України не існує в Британії, якщо про це не було статті в Guardian. Що ми бачимо? Статті з'являлися, тільки з'являлися або від місцевих журналістів, які займаються Росією, і чомусь автоматично вирішили, що можуть писати і про Україну, або від
інтелектуалів, але знову ж таки інтелектуалів американських або інтелектуалів польських. Дуже знаковою була стаття, наприклад, Славоміра Щираковського, польського інтелектуала, який зараз живе у Сполучених Штатах, mm-hmm. який написав відомий вже текст «Корисні ідіоти Путіна» до «Нью-Йорк Таймс». Україна має піти, на мою думку, або одним, або іншим шляхом. Тобто, або заснувати якусь стипендійну програму, не знаю, якусь residency program для західних інтелектуалів, які приїжджали в Україну, знайомилися з тим, що тут реально відбувалося, і потім, повертаючися до себе додому, могли б писати якісь адекватні тексти про те, що діється в Києві. Або друге, відправляти на студії своїх, аби свої оволодівали англійською, французькою, німецькою, іншими світовими мовами, і щоб свої в цих авторитетних виданнях на рівні з місцевими авторами могли сказати своє слово про те, що відбувається в Києві. Щоб публікації у західній пресі не були простими перекладами з якихось російських інформаційних агентств, як це, на жаль, дуже часто було протягом останніх кількох місяців. Зрозуміло. Дуже слушні поради. Скажіть, будь ласка, як ви прогнозуєте... якою буде політика Росії далі? Вона буде далі агресивніше наступати. Наприклад, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск постійно просить НАТО про більшу підтримку, про бази, про більше військ. Таке враження, що він всерйоз розраховує, що Росія таки піде далі і от незабаром може опинитися біля польських кордонів. Це більше якась політична позиція, поза така, чи він серйозно щось таке розраховує? Не варто забувати, що прем'єр Польщі Дональд Туск, він же лідер партії «Громадянська платформа», яка зараз є правлячою Польщі, веде перманентну передвиборчу кампанію. 25 травня в один день з українцями поляки обиратимуть свій склад Європарламенту. Мають обрати 51 депутата. До цього у цьому складі Європарламенту, який маємо зараз, власне, «Громадянська платформа», яка входить до склад ширшої коаліції ІПП, Європейської народної партії, вона тримає лідерство. Туск, його риторика в справі України чи в справі Росії, яка є останні кілька місяців, вона одна якби з її цілей – це забезпечити його партії, громадянській платформі вже згаданий, якомога ширшу підтримку під час виборів 25 травня. І, до речі, ця риторика діє. Якщо до середини лютого у всіх соціологічних опитувань громадянська платформа програвала своєму головному конкуренту, правим консерваторам «Право та справедливості», бо вони місцями цілком слушно критикували те, як платформа витрачала євросоюзні гроші, що не були побудовані дороги, що не була реформована система охорони здоров'я, що не все гаразд з початковою освітою. Коли Україна вийшла на топ, коли відбулися драматичні події на Майдані в Києві, коли почалася вся ця справа з Кримом і коли виникла реальна загроза безпеці у Європейському Союзі, Туск взявся за більш міцну риторику. Стримуємо Росію, допомагаємо Україні, але я ніколи не втягну Польщу в війну. Я буду посилювати тут НАТО, але я ніколи не відправлю війська на Східний фронт. І ця риторика сподобалася більшості поляків. Власне, починаючи з кінця лютого, весь час рейтинг громадянської платформи зростає. Наразі все виглядає так, що саме ця партія виграє євровибори в Польщі. Плюс не забуваємо, невдовзі вже за рік кампанія польська і президентська кампанія сеймова, де знову ж таки платформа буде виставляти свого кандидата на президента і своїх кандидатів до сейму. Тобто риторика Дональда Туска в даний момент це... Тобто це не любов до України, це не бажання бути нашим найкращим партнером в Євросоюзі, це просто внутрішні якісь політичні розрахунки і боротьба за виборця. Бо Польща в цьому сенсі дуже сильно відрізняється від решти українських європейських країн. Справа в тому, що Польща – це, мабуть, єдина країна ЄС, де українська карта – це є реальна тема внутрішньої політики. Mm-hmm. Де на якійсь фразі про Україну політик може або збудувати свій рейтинг, або повністю прогоріти. Такого немає в жодній іншій європейській столиці. В Польщі це дійсно так. І зараз ця от європарламентарна кампанія, яка взагалі експертами від початку оцінювалася як страшенно нудна, яка буде цікава одиницям. В результаті виявилася супермедіальною подією, і головною темою цієї супермедіальної події виявилася Україна. Зрозуміло. Для України, мабуть, не варто пишатися. З приводу політичної системи в Польщі, у вас, наприклад, не існує комуністичної партії. В Україні зараз точаться досить активні дебати про заборону комуністичної партії в Україні. Якщо ви порадите з точки зору польського досвіду, її варто забороняти, чи все ж таки це буде наступом на свободу слова, наприклад? В Польщі цей процес відбувся наступним чином. Офіційно була заборонена об'єднана польська робітнича партія, саме так називалися польські комуністи, до 89-го року. У 89-му році, чи може навіть в 90-му, її дійсно офіційно заборонили. Натомість абсолютна більшість членів цієї партії зібралася на інший з'їзд, проголосила себе партію «Союз лівих демократів», яка досі успішно є і в Сеймі, і в Європейському парламенті. Представник цієї партії Олександр Квашнєвський був тим президентом, який привів Польщу до Європейського Союзу. Голова цієї партії зараз Лєшек Міллер є дуже авторитетним польським політиком, якого, до речі, доволі промосковськими, маю зауважити. Тобто, фактично, комуністична партія була заборонена. Натомість, люди, які її робили далі активні в політичному житті. Гіпотетично, у Польщі існує заборона на використання комуністичної символіки.
Але одночасно існує масштабна угода з Росією про охорону російської культурної і радянської культурної спадщини. Тобто, наприклад, Польща в багатьох випадках, хоча навіть на це є воля місцевих громад, не може позбутися якихось пам'ятників червоноармійцям або пам'ятникам комуністичним діячам. Нещодавно був великий скандал з пам'ятником Івану Черняховському у північній Польщі, коли місцева громада вирішила його перенести. А Російська Державна Дума роздула з цього скандал міжнародного рівня і заледве не грозиться полякам по цьому бурмістру цього маленького містечка подаватися до нього в Страсбург, бо він вирішив позаритися на цей пам'ятник, святе діло для них. Наскільки я знаю, подібним чином ця так ситуація виглядає в решті центральноєвропейських країн. Що можу сказати? До речі, в Чехії комуністична партія не заборонена, і в Чехії вона входить до всіх парламентів. Через те, що вона жодного разу не була партією, яка творить уряд, тобто жодного разу з 89-го року не приймала участі у чинному політичному житті, вона завжди може оскаржити і своїх лівих опонентів, і своїх правих опонентів, і завжди зібрати свої 5-7%. Стосовно того, чи слушно офіційно ліквідувати комуністичну партію в Україні. Я, чесно, маю визнати, я не дуже знайома з українським законодавством про процедуру легалізації та делегалізації політичних партій. Чи взагалі така процедура в законодавстві існує? Якщо такої процедури не існує, то, якщо чесно кажучи, я не бачу сенсу в прецедентарному праві. Не за те, якби люди виходили на вулицю, щоб створювати право під конкретний випадок, як це любили робити колишні українські правителі. Не знаю, можливо, має сенс провести якусь судову експертизу, чи в риториці лідерів комуністичної партії немає антиукраїнської сенсі антидержавної ідеології. Ну, і тоді застосувати до них відповідну санкцію, не знаю, або за державну зраду, або як це ще кваліфікує українське законодавство. Але як підкреслюю, я не юрист. Мені здається, що треба це вивчити це питання з точки зору конкретних законодавчих норм, а не з точки зору рації політичного моменту. Зрозуміло. Як ми вже заговорили про комуністів і посткомуністів, про Олександра Класнєвського. Останнім часом його ім'я з'явилося, знову ж таки, в випусках новин, тому що стало відомо, що він увійшов до ради директорів енергетичного холдингу «Бурісма». Разом з сином віце-президента США та іншими впливовими іноземцями. І Росія заявила, що це саме є прикладом того, що Захід інспірував переворот в Україні, начебто, і тепер користається цими плодами. Як в Польщі це сприймають? Про це взагалі пишуть, говорять? Так. Публікація про членство Олександра Класнєвського в раді цього холдингу «Бурісма», вона прийшла в газеті «Виборчі». Газета «Виборча» в Польщі позиціонується як таке, ну, ліве-ліве центристське медіа. І маю сказати, що була сприйнята дуже неоднозначно. Частина людей, Домініку Віловійську, власне, авторку цього артикулу, підтримала, сказала, що ця справа потребує глибшого слідства, що треба детально вивчити, чим ще займається Олександр Класнєвський. Тим більше, що це не перший випадок, коли він помічений, ну, м'яко кажучи, в таких неоднозначних схемах. Наприклад, його радництво президента Нурсултана Назарбаєва, який в Європі тішиться опінією диктатора. Але інша частина читачів «Виборчої», як я помітила з колонок і з коментарів на інтернет-форумах, вважають, що Олександр Квашнєвський достатньо зробив для Польщі. Він самостійна політична фігура. Він робив це як людина під своєю маркою, а не під маркою польської держави. То хай займається чим хочеш. В Україні ця справа пройшла непоміченою, в Польщі був більший скандал з Квашнєвського. Вже кілька років поляки досліджують справу так званих в'язниць ЦРУ. Бо в Польщі знаходилася одна з таємних в'язниць ЦРУ. І, власне, вже кілька років намагаються з'ясувати, чи Олександр Квасневський підписав особисто цей дозвіл, що на території Польщі катували громадян іноземних країн. Причому весь цей скандал він якраз припав на лютий місяць. І газети виходили з такими заголовками, що в той час, як ми засуджуємо диктатора Януковича, який катує українців на Майдані, тут в кількох кілометрах від Варшави відбувалося те ж саме і за підписом лідера польської держави. Але підпис Класнєвського знайдений не був. Нічого в справі доведено не було. Але якраз це його репутацію дещо ушкодило. Порівняно з цим Бурісма – ні. Зрозуміло. Дуже вам дякую за цікаву розмову. Сподіваємося ще вас побачити в нашій студії. Дякую за запрошення. Це була Олена Бабакова, політичний оглядач Польського радіо, про міжнародний контекст і все, що відбувається у світі, та, зокрема, в Польщі, навколо виборів президента України. Колего, тобі слово. Дякую, Юлія. Це була Юлія Куценко із рубрикою «Наш вибір – Європа». Далі випуск продовжить Ірина Полотай із новинами спорту. Іро, вітаю. Розкажи, що цікавого у спортивному житті України і світу відбувається на цей момент.
Вітаю, Наталко. Національна збірна України з футболу здобула перемогу у домашньому товариському поєдинку зі збірною Нігеру. Однак легкою цю перемогу назвати не можна, та емоції від гри залишилися своєрідними. Від підопічних Михайла Фоменка глядачі в душі очікували розгрому африканців мажорного завершення сезону. Однак перевага українців склала лише один м'яч. Відкрив рахунок на 20-й хвилині гри дебютант синьо-жовтих, представник маріупольської лічівця Іван Ордець, який замкнув кутовий. Українці не подумали добивати суперника, натомість у другому таймі пропустили самі. Від неприємної нічиєї Україну порятував Тарас Степаненко. В підсумку 2-1. Звісно, дуже приємно забити в першій же грі. Ну, ребята как бы поздравили, дуже приємно. Ну і будемо працювати далі. Зараз збори з молодіжкою, будемо грати на перемогу. Головне було ззаді надіжно, але голода, як вже так вийшло, ну, Ігор маленько хорошо подав, я там оказався і забив. Ну, знаю, можливо, десь трошки підсіли, да, скажімо так, багатьох і десь накопилося вже втома під час сезону. Сезон був нелегкий в багатьох хлопців, так що, я думаю, саме головне, що ми перемогли, і на мажорноті пішли у відпустку. А на перший погляд так здалося, да, збірна, ну, Нігер. Для більшості вболівальників це навіть не знатки України. Думали, зараз буде для України легка прогулянка. Насправді команда непогана, так і всі збилися до кінця. Так що, думаю, тут нам треба трошки характер проявити. Ну, ми його проявили. Часом головний тренер збірної США з футболу Юрген Клінсман оголосив остаточний список футболістів, 23 прізвища, які зіграють на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії. В першу чергу в очі кидається відсутність 32-річного нападника Лос-Анджелес Гелексі Лендона Донована. Гравця, який є найкращим бомбардиром зірково-смугастих, а також рекордсменом команди за кількістю м'ячів та голів. За свою кар'єру Донован зіграв 156 матчів та забив 57 м'ячів. Ми поважаємо та цінуємо те, чого він домігся протягом своєї кар'єри. Він створив величезний вплив на футбол у США і заслуговує виключно гарних слів. Але попри все це, треба обирати найсильніших у даний момент, тих, хто може принести результат завтра. На чемпіонаті світу з хокею у Мінську тривають матчі плей-офф. Господарі турніру білоруси зіграли один з найкращих своїх матчів. На домашньому турнірі мали всі шанси, аби вийти до півфіналу. Однак чемпіони світу шведи взяли реванш за давню поразку на Олімпіаді в Солт-Лейк-Сіті 2002-го, коли саме збірна Білорусі вийшла до півфіналу. Пропустивши в першому періоді від Даніельсона, білоруси в другій третині вийшли вперед, закидали Плат та Єфіменка, однак трек Рунор ще до останньої перерви зусиллями Еріксона рахунок зрівняли. Обмін гострими моментами в третьому періоді завершився диво-голом Екхольма, котрий загнав команду Глена Хенлона в глухий кут. 3-2 шведи у півфіналі. Не менш драматично справи йшли і в паралельному матчі, де Фінляндія, котра в останній момент скочила до чвертьфіналу, грала з Канадою. Фіни першими закинули завдяки Палола, та вже у другому періоді Туріс та Шайфлі вивели олімпійських чемпіонів вперед. Але тоді Кленові не здогадувалися, що то їхні останні шайби на турнірі. В заключному періоді Хієтанен спочатку рахунок зрівняв, а Пекарінен за 3 злишком хвилини до кінця закинув переможну шайбу. 3-2 Фінляндія в півфіналі. Півфінальні пари на чемпіонаті світу виглядають наступним чином: Росія, Швеція та Чехія, Фінляндія. Нагадаю, що росіяни здобули перемогу над збірною Франції в 1/4, а чехи виключили зі змагань американців. І ще одна новина з чемпіонату світу з хокею, точніше з його виконкому, який проходить також у Мінську. Чемпіонат світу з хокею 2015 року у групі А першого дивізіону довірили проводити Україні, а точніше Донецьку. Міжнародна федерація віддала перевагу українському місту перед польським Краковом. Українці дізналися своїх суперників у першому колі другого цього сезону Грендслему Ролан Гарос. В основній сітці турніру 4 наші представники, по двоє у жіночих та чоловічих індивідуальних змаганнях. Не назвеш вдалим жеребу Олександра Долгополова. У першому колі йому протистоятиме
Альберт Рамос з Іспанії. А от у разі проходу цього та наступного раунду доведеться відразу боротися з японцем Кеї Нісікорі. Стаховський зіграє з представником Узбекистану Денісом Істоміним, а у жінок Україну представлятимуть Еліна Світоліна та Надія Кічинок. Їхніми суперницями стануть хорватка Петра Мартіч та австралійка Марія Еракович відповідно. Жеребкування Ролан Гарос. Традиційно провели його минулорічні переможці. Це Серена Вільямс та Рафаель Надаль. Ну і не обійшлося без традиційних позувань з трофеями, які віддали організаторам. І це вся інформація про спорт. Наталко. Дякую тобі, Іро. Це була Ірина Полотай. У мене ж на цю годину теж все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. І побачимось завтра у випусках новин.